Маєте зайві кілька десятків тисяч доларів та хочете, щоб вони запрацювали? Інвестуйте. Традиційно українці вкладають гроші у житло. Згодом його можна продати або здавати в оренду. Нині ж купити нерухомість можна за дуже привабливою ціною. Особливо у містах-мільйонниках, таких як Харків, Донецьк, Одеса, Львів. Порівняно з минулим роком, там вартість квартир знизилась на 10-15%. Приміром, у Дніпропетровську на вторинному ринку середня двокімнатна квартира коштує 60 тисяч доларів, трикімнатна – майже 100. У Львові та Донецьку двокімнатна оселя обійдеться приблизно у 90 тисяч. Найбільший обвал цін відбувся у Харкові. Там двокімнатну на вторинному ринку можна придбати за 500 тисяч доларів, однокімнатну – менш ніж за 30 тисяч. У Києві ж за останній рік здешевшення поки що не настільки відчутне. За даними одного зі столичних агентств нерухомості, зниження становило 7-8%. На вторинному ринку двокімнатну оселю можна придбати до 100 тисяч умовних одиниць. Можна говорити про те, що ціни десь 1200-1500 доларів, ну, еквівалент доларів за квадратний метр. Такий рівень цін може залишитися як мінімум до 2012 року, або, можливо, десь рост ми зможемо наблюдати у другій половині або в кінці 2011 року. Втім, нерухомість – неліквідний товар, застерігають аналітики. І сподіватися заробити на швидкому перепродажі не варто. Ціни не зростатимуть до відновлення іпотечного кредитування. Нині на всю країну діють лише три програми, які передбачають придбання житла за офіційною ставкою менше 20% річних. Більшість фінустанов позики на нерухомість в кращому випадку видаватимуть з наступного року. І переважно значним позичальникам. Прогнозувати ж вартість осель більш ніж на 12 місяців наперед аналітики не беруться. Ринок занадто нестабільний. Отримувати прибутки у короткостроковій перспективі можна, здаючи цю ж квартиру в оренду. Тут теж є альтернативи. Если мы приобретем, допустим, двухкомнатную квартиру стоимостью 65-85 тысяч гривен, то, долларов, то сдавать мы сможем за 3,5-4,5 тысячи гривен. Если же мы эти средства, потраченные на приобретение недвижимости, сможем разместить на депозитные вклады, то мы получим гораздо больше прибыли, чем от аренды той же приобретенной недвижимости. Порахуємо, дві кімнати, придбані за 80 тисяч доларів, у столиці вдасться здати за 4 тисячі гривень за місяць. За рік набіжить 48 тисяч. Та це без урахування простоїв. Комерційні банки пропонують ставку за депозитами у валюті близько 9% на рік. Відповідно, при незмінному курсі долара на місяць матимемо 4800. За рік майже 58 тисяч гривень. Втім, фінустанови нині знижують ставки за депозитами. До кінця року вони можуть зменшитись на 1-2%. Натомість в інвесткомпаніях пропонують ще один варіант вкладання коштів – у цінні папери. Прогнозують, за 2010-й потенціал зростання індексу української фондової біржі становитиме 36%. Однак вкладати гроші слід не менш, ніж на 12 місяців. Оптимальний період, як показує практика, це в районі 5 років. Цей період, в принципі, дає змогу пережити економічні цикли, якщо є цикл зростання, дуже добре. Не дай Бог попадає цикл, завершується зростання, там починається певна корекція економіки. От період 5 років десь дає можливість пережити цю корекцію і, в принципі, вийти на більш-менш позитивний результат. За рік дохідність інвестицій – 35-40%. Приміром, у клаші в облігації можна сподіватися на доходи від 7 до 16% річних у доларах та від 12 до 20% у гривні. Мирослава Заєць, Олег Усатенко, Український бізнес-ресурс.